тримайте сильно, щоб вона отак у вас лягла перед собою. Оцю руку я піднімаю. Сьогодні ми займаємося з групою цивільних. Вони виявили бажання саме пройти курс тактичної медицини. Вона відрізняється від цивільної, звісно. Звісно, вони отримують не такий повний курс, який отримують військові, тому що там ми працюємо із використанням всієї амуніції, яка, звісно, її немає у цивільного і не має бути. Також там опускаємо деякі елементи евакуації, але, в принципі, по протоколу ми йдемо по військовому. Це 8 годин, це повний курс. За 8 годин вони пройдуть зупинку критичної кровотечі, методи накладання жгутів, а також тампонади. Потім будемо працювати з дихальними шляхами, пневмоторакс, далі повний огляд, інші травми, гіпотермія і евакуація. Ми працюємо вже декілька місяців з цивільними на вихідних, з військовими в будні дні. Намагаємося навчити якомога більше людей, тому що у нас питання саме і цивільної домедичної допомоги, і військової, воно не в найкращому стані. Багато хто взагалі не знає, що робити, і не орієнтується в тих матеріалах, які є у нього в аптечці. Тобто вже на даний момент багато забезпечено у нас військових аптечками спеціалізованими, самостійно купляють, або там Міністерство оборони, або волонтери передають. Але залишається питання в тому, що необхідні матеріали є, але немає розуміння, що це і як їм користуватися. Зараз ми пройдемо тактичну медицину. Ще було б непогано дійти курс саме цивільної медицини, тому що якщо тут ми багато говоримо про саме зупинку критичних кровотеч, ну і взагалі кровотеч, то треба ще дійти ту частину, там, де ми говоримо про зупинку дихання, тобто серцево-легенева реанімація і всякі невідкладні стани, типу там інфаркт, інсульт, судоми, удавлення. Струсили, можливо, якщо вам потрібно, якщо ні, не струсили. Повністю розкриваємо турнікет. Беремося за пряжку, там от де місце є. Що найсильніше, перше перезатягання. Доклеюємо максимально до кінця. Сюди, тобто недостатньо там декілька сантиметрів заліпити, доклеюємо до кінця максимально. Якщо залишилась ще стрічка, заправляємо сюди і фіксуємо білою стрічкою. Через соціальні мережі я побачила оголошення і буквально там, мені здається, години через три була набрана група. Тому я з задоволенням відкликнулася на ту пропозицію і зараз з задоволенням отримую знання, такі необхідні мені в першу чергу, ну і практичні навики. Для мене це є важливо.